Закінчується опалювальний сезон і розпочинається сезон перевірки теплових лічильників. Минулого року до Львів стандарт метрології на повірку принесли майже 200 лічильників. Цього року там очікують значно більше – до 1000. Тепловий лічильник потрібно перевіряти кожні 2 або 4 роки. Це залежить від його марки. Інакше його дані можуть бути неточними. У Львів стандарт метрології кажуть, лічильники ламаються дуже часто і дають неправильні показники. А на те є різні причини. Це забруднення витратоміра окалинами, брудом, камінчиками, хоча тут фільтри є перед ними, але вони все-таки так. Друге питання – застарілі вже, яких термін експлуатації давно пройшов. Так? Є такі, що працюють вже по 15-20 років, вони вже, ну, термін вже, ресурс цього лічильника вже пройшов. І ще один недолік – обрив цих мокабелів, от термометри, коли там приклад, бачите, обрив був. Вони стоять переважно в підвальних приміщеннях, ну, не так дуже за ними слідкують. Навіть такі випадки є, що щурі можуть перегризти. Перевірити лічильник коштує від 400 до 1000 гривень. Усе залежить від розміру пристрою. Крім теплового, можна перевірити і лічильник на воду. Знімати його можна самотужки, перед тим отримавши спеціальний дозвіл. Повірка триває недовго. За один день лічильник повернуть власнику.